Вітаю про події цього дня. Випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. Місяць під вартою Придніпровський райсуд Черкас продовжив запобіжний захід підозрюваному в аварії, яка сталася 24 липня на розі вулиць Чорновола Чайковського. Тоді загинула жінка і її 4-річний син. 25 липня водієві оголосили про підозру у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди. Наступного дня суд ухвалив тримати його 60 днів під вартою без права внесення застави. Багато крові було, розбиті машини були. Я повертався з роботи, якраз побачив це все на своїх очах. Його щастя, що я його не побачив, цього правопорушника. Так запам'ятався Олександрові Куровіну, дільничому офіцерові поліції, вечір 24 липня, коли загинули його дружина та син. Нагадаю, аварія на перехресті у Черкасах сталася о 5:30 вечора. На пішохідному переході на жінку та хлопчика наїхав «Фіат», а його до того вдарив «БМВ». Мати з сином загинули на місці. На час аварії підозрюваний був у стані алкогольного сп'яніння. До цього його позбавили права керувати транспортними засобами до 2020 року. Олександр Куровін, як і його мати, хочуть справедливості. За такое нельзя прощать, убить детей. Если б я понимаю, там была техническая какая-то неисправность, что но лететь на такой скорости, извините меня, это надо что-то думать. Прокурор Вікторія Дидич, повідомивши про продовження часу досудового розслідування до 25 жовтня, клопоче і про продовження запобіжного заходу підозрюваному. Він просить про домашній арешт. На його думку, слідство необ'єктивне, покази свідків, які були з ним в авто, неправдиві. Якщо ці факти ніяким чином не підтверджують моєї вини та взагалі будь-якої причетності до судового правопорушення, то не можуть бути прийняті судом як докази моєї вини. У нього є неповнолітня дитина, дружина. За таких підстав, вашої честі, я вважаю, що правами суду можна змінити йому запобіжний захід на більш м'який, а саме на цілодобовий домашній арешт. Щодо його висловів щодо неповного, об'єктивного, неупередженого досудового розслідування, шановний суд, будь-якого клопотання з приводу проведення будь-якої слідчої дії на адресу ні, як прокуратура, так і слідства не надходило. Заслухавши усі сторони, слідчий суддя Володимир Кучеренко задовольнив клопотання прокуратури. Продовжити строк тримання під вартою підозрюваного в межах досудового розслідування, тобто 24.10.2018 року. Представниці поліції та прокуратури вважають таке рішення закономірним. На даний час в кримінальному провадженні достатньо доказів, які підтверджують вину підозрюваного. Його було затримано на місці вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Адвокат підозрюваного вважає це рішення поспішним. Це, можливо, передчасно, тому що, оскільки продовжено строк досудового розслідування ще на один місяць, і на даний час жодних висновків експертиз немає. Всі вони проводяться. Як вони будуть скоро проведені, тоді, я думаю, щось можна буде говорити про винуватість чи невинуватість мого підзахисного. Задоволені рішенням суду і рідні загиблих. Надіємося в подальшому на справедливий суд, тому що якщо він не відбудеться, то я дуже розчаруюся в нашому законодавстві взагалі в Україні. За вбивство двох, вибачте, в нього дитина, а в мене не дитина. Він вбивця, я нікого не вбиваю, а він вбиває. Мирослава Станкевич, Максим Шевченко, новини. Сьогодні о 9 ранку жителі сіл Геронимівка та Руська Поляна перекрили дорогу на ділянці від Черкаського інституту пожежної безпеки до розв'язки Геронимівка-Оршанець. Мітингувальники просять керівництво області якнайшвидше вирішити питання із ремонтом шляху Н-16. Зі слів заступника начальника служби автомобільних доріг області, його ремонт не можуть розпочати, бо заблоковано проведення тендеру. Докладніше – Тетяна Недбайло. Оксана Левченко з Геронимівки кожного дня їздить на роботу до Черкас. Стан дороги на шляху, який вона долає, її не влаштовує. Ми за безпечну дорогу, якісну. Податки сплачуємо. Кожен місяць ми сплачуємо податки. Але безпечного шляху додому і з дому на роботу ми не маємо. Із такою ж вимогою відновити ділянку дороги на трасі Р-10 півсотні людей вийшли на акцію протесту. Були аварії, а машини розминуться, машинам нема як, їдеш лоб в лоб. З тої сторони яма, скрізь яма. Ну вже просто терпець лопає в людей, ви розумієте? Чим їздити по такій дорозі, лучше постой. Ми щось доб'ємося. Це наче на найбідніша
область Черкаса. Нагадаємо, 16 серпня люди вже блокували рух автомобілям на цій дорозі. Тоді Владислав Демиденко, начальник служби автомобільних доріг області, пообіцяв, що ремонт шляху розпочнеться 15 вересня після проведення процедури закупівлі. Ви все розказуєте, що це 3 місяці. Ви нічого не робите. Сьогодні ж заступник начальник служби автомобільних доріг області пояснив, що ремонт не відбувається, бо 31 серпня заблокували процедуру закупівлі. Центр зірваний по причині того, що учасник тендера подав свої зауваження і на антимонопольний комітет. Тому 31.08 було заблоковано антимонопольним комітетом процедура здійснення закупівель. А вже призначена дата розгляду оскарження даного підприємства 1 жовтня. Після прийняття рішення антимонопольного комітету буде прийнято рішення, чи він залишається учасником цього процесу тендерних процедур, або він буде відсторонений. Костянтин Омаргалієв, заступник голови Черкаської облдержадміністрації, пообіцяв, що відзавтра розпочнеться ямковий ремонт дороги, а коли відбудеться тендер, то шлях відновлять повністю. Вчора ввечері прийнято рішення. Завтрашнього дня розпочинається ямковий ремонт цієї ділянки, щоб зробити її проїзною. І ми чекаємо тоді, коли вони закінчать ці всі перипетії стосовно цього тендеру. Іншого виходу у нас немає. Я вам малюю реальну картину, яка склалася на сьогодні. Водійка із Геронимівки Оксана Лук'яненко вважає, що ямковий ремонт не вирішить проблеми цієї дороги. Тільки що нам влада пообіцяла зробити на цьому участку жахливого ямковий ремонт. Це до першого дощу. Через місяць цієї дороги не буде. Як нам далі їхати? Я кожен день по 3-4 рази їду в город. Це просто неможливо. Це такий стрес. Машина ремонтується 2-3 рази в рік. Мітингувальники пообіцяли проводити акцію безстроково і стояти, поки не розпочнеться принаймні ямковий ремонт. Станом на 13.00 рух дорогою заблокований. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини. Через накладений арешт у розмірі 3 мільйони 700 тисяч гривень КП «Черкаси Електротранс» не може ремонтувати несправні тролейбуси. Державна виконавча служба 7 серпня цього року наклала арешт на рахунки підприємства через заборгованість до пенсійного фонду. Сьогодні під час зборів трудового колективу директор «Черкаси Електротранс» Петро Кучер повідомив, що 1 жовтня відбудеться судове засідання, на якому вирішать, що буде із підприємством далі. Деталі розкаже Ірина Філенко. Тролейбус знаходиться вже 2 місяці в ремонті. За нестачі коштів роботи зупинені. До арешту рахунків на ремонт та оновлення транспортних засобів щодня витрачали 20-25 тисяч гривень. Зараз у агрегатній дільниці служби ремонту стоїть 12 несправних тролейбусів. Вон там далі теж ЗІУ-10 шліновений, стоїть розібраний редуктор моста, заклинив. Потрібно придбати конічну пару до редуктора, вартість середня 30 тисяч гривень. За словами Романа Рябоконя, ремонт несправних тролейбусів коштуватиме підприємству 100 тисяч гривень. Через заблоковані рахунки технічне обслуговування рухомого складу неможливе. Я вів перемовини із обласним відділом юстиції. І вони вас запевнили про що? Про те, що ми маємо можливість працювати сьогоднішнього дня і будуть рахунки нас не заблоковуватися. Але ми будемо все одно чекати рішення суду 1 жовтня. Заборгованість підприємства перед пенсійним фондом почалася з 2012 року. Дана заборгованість виникла щодо невідшкодування з боку державного бюджету по субвенції, яку по перевезенні пільгових категорій населення. Вся заборгованість, згідно законодавства, передана до відділу примусового виконання рішень Державної виконавчої служби. І державні виконавці в рамках закону України про виконавче провадження зобов'язані вживати заходи щодо стягнення заборгованості, якщо підприємство самостійно не відшкодовує цю заборгованість. Ми зв'язалися телефоном із начальником Придніпровського відділу Державної виконавчої служби Юрієм Трохименком щодо арештів рахунків комунального підприємства «Черкаси Електротранс».
державним виконавцем було виявлено, що підприємством відкритий новий рахунок у відділенні банку. Виконавець виніс постанову, наклав арешт. Потім з'ясувалося, що після 12 числа вони ще відкрили новий рахунок 14.09. І виконавець арештував і цей рахунок. На сьогоднішній день заборгованість не погашається перед пенсійним фондом. Заборгованість виконання судових рішень боржником не виконується. Вони звернули по досуді про скасування постанови про арешт, вроді би. А чи є таке на самому ділі, чи немає? У нас такої інформації немає ніякого жодного документа від неї не поступало. І суду не було ніякого повідомлення про те, що буде розгляд справи якоїсь. Тобто на сьогоднішній день підтвердиться, вони не можуть. Якщо бачите, то може працівники електротранса можуть вам підтвердити, сказати точно, з чим вони зверталися. Будемо вирішувати далі. Підприємство буде працювати. До останнього тролейбуса технічно справно буде виходити на лінію. Ми не настроєні на радикальні міри, будемо вирішити питання шляхом проведення консультацій. За словами директора «Черкаселектротранс» Петра Кучера, арешт рахунків не впливає на своєчасну виплату зарплатні працівникам підприємства. Ірина Філенко, Сергій Єфімов, новини. І це ще не всі новини цього дня. Більше інформації дивіться у випуску о 19:00. До зустрічі.